старовинна, майже 200-літня Струківська церква за своєю архітектурою визнана однією із найдосконаліших в Закарпатті. І саме тим є однією із 8 церков в Україні, які охороняються спадщиною ЮНЕСКО. Вона побудована 1824 року повністю із дерева, без жодного цвяху, у формі грецького хреста. Зведена в автентичному суто-гуцульському стилі. Своєю архітектурою Струківська церква часто надихає митців. Розташована на схилі гори Костелівка і оточена схилами, вона чудово доповнює неймовірні пейзажі Рахівщини. Ви хочете трошечки зафіксувати? Колоритом своєю архітектурою. Ну, подивіться, покажіть, будь ласка, церкву і ви зрозумієте. Не менш колоритним за Струківську церкву є храм Різдва Пресвятої Богородиці. Побудований 1740 року, він по праву вважається найстарішим. Хоч точної дати ніхто не називає. Це традиційно Кирило-Методіївські хрести, вони всі такі, якщо так подивитися на нього. Але якщо звернете увагу, три рамена, то знак Кирило, ну, символ Кирило-Методія. Але під ним півмісяць. Місцеві розповідають, колись тут була невелика каплиця, у яку під час грози вдарила блискавка. Дзвін церкви покотився вниз, а на місці, де він зупинився, побудували нинішній храм. На жаль, зараз цього дзвону тут вже нема. Комуністична влада вирішила його перенести. Казали, що треба зняти дзвони, тому що дзвони тяжкі і розхитують церкву, і церква завалиться, об'є людей, і опасно. Упродовж десятиліття церква то занепадала, то знову оновлювалася. Наразі вона одна з тих небагатьох, яка зберегла свій автентичний вигляд. Однак час не стоїть на місці. Поряд зі старовинними з'являються нові храми. Один з них – храм Різдва Івана Хрестителя. Збудований у 2004 році в селі Білин на Рахівщині. Святчував 7 липня 2004 році. Так що вже потребує ремонт. Суття! А ось інший новозбудований храм. Його історія цікава тим, що із місцем його розташування ніяк не могли визначитися. Тому камінь церкви освячували у трьох різних місцях. І зрештою оселили його в селі Кваси. Фізично для людей важко було йти і несприятливі умови. То було біля залізної дороги, то був шум, то був гам. Не хотіли давати це місто, але потім так, за Божим провидінням, сталося, що вже тут остаточно поставлені. Згадуючи про греко-католицькі церкви, не можна не пригадати храм імені Теодора Ромжі, єпископа греко-католицької церкви, якого ще називають мучеником. У тодішні роки його переслідувала радянська влада, та він не піддався московським намовлянням і став прикладом великої смиренності та сили волі, за що й поплатився власним життям. Ми не перші, але між першими жертвами цього насильства став наш блажений Теодор Ромжа за те, що залишався в вірній позиції, що Христос заснував одну церкву на визнанні віри і любові апостола Петра, і він був в єдності з наслідником апостола Петра, тодішнім папом і єпископом Риму. Під час кожного з богослужінь у цьому храмі моляться і за Теодора Ромжу. Цей блажений Теодор Ромжа, котрий став блаженним, допоможе нам, аби ми і надалі розвивалися і служили Господу Богу і усім людям, котрі будуть приходити до цього храму і поза цим храмом. Про його нелегку долю в народі добре знають. Ось пані Марія розповідає про засідку, яку йому влаштувала тодішня влада. Після неї єпископ потрапив до лікарні, де йому, ймовірно, вкололи отруту. Там він лікувався, йому стало краще. Там є священники в других палатах, а в нього там була монахиня Теофіла. Коли йому стало краще, та десь з Москви свідки прислали такі уколи. Зайшла якась у кімнату, де сказала тій монахині, що вас чекають ваша родина. Вона накинула пальто, вийшла на двір, пішла. А тоді вона каже, вам краще, ну вам треба дати укол такий, аби та як дали йому укол такий, та й все, кінчився Теодор наш. На жаль, він із життя пішов дуже неблагочинно, значить його закатувала радянська кагебістська влада. І наш храм носить його ім'я вже більше 10 років.
У червні 2011-го папа Римський Іван Павло II причислив Теодора Ромжу до лику блаженних, але свої знання та відданість греко-католицькій церкві він залишив своїм учням. Одним із останніх був Іван Маргітич, якого так само не терпіла радянська влада. Єпископ, який понад 30 років правив богослужіння у підпіллі, якого так само висвітили у єпископи, мав неабиякий вплив на прихожан, і це дратувало тодішню владу. Владика Маргітич виявився тоді священник такий здібний, талановитий, який був целебсом, який віддався повністю необтяженій сім'єю Божій справі, богослужінню, пасторальній діяльності. Так. І він зумів за 2 роки не лише повернути тих вірників, які були в цій громаді Успенській всіх, адже ж була ще філіалка Берлебаш, то що тепер і Костелівка. І там повернулися всі вірники до свого храму. За свої переконання Івана Маргітича постійно переслідували. Помер, як його називають, народний єпископ Іван Маргітич на 82-му році життя. На його честь створили музей, яким опікується отець Василь Носа. Тут є все – світлини покійного, його ордени, документи та особисті речі. Тут була кімната, жив, власне, є ця кімната. Він жив у цій кімнаті, як був целебс, один священник. Цікаві церкви греко-католицької єпархії Рахівського деканату. Всі вони різні і по-своєму унікальні, але їх об'єднує одне – доносити до народу християнські цінності та любов до ближнього.